Повна відмова. Окупаційний слідчий комітет відмовився видавати тіло вбитого ФСБівцями політичного біженця з Узбекистану Набі Рахімова для поховання. Про це заявив адвокат Едем Сімідляєв після отримання відповіді на запит. В документі повідомляється, що якщо особа причетна до тероризму була вбита за спротив при затриманні, тіло родині можуть не видавати. Раніше окупаційні слідчі пояснювали невидачу тіла проведенням нібито слідчих дій. Следователь отказал нам в нашем ходатайстве о выдаче тела в связи на основании федерального закона о погребении и похоронном деле в связи с тем, что деятельность Рахимова якобы была пресечена и якобы он участвовал в террористической деятельности. И, соответственно, тела таких людей не выдаются для погребения. Данный ответ, конечно же, сторону защиты очень сильно возмущает в связи с тем, что в России никто не отменил презумпцию невиновности. На сегодняшний день нам, по крайней мере, неизвестно, что есть в отношении Рахимова Наби какой-то приговор, которым он признан виновным в участии, либо в совершении какого-либо террористического акта, либо в участии какой-либо террористической организации. Поэтому данное постановление следователя мы обязательно будем обжаловать. И если все-таки мы не добьемся правды в Российской Федерации, то мы обязательно будем обращаться в Европейский суд по правам человека. Політичний біженець з Узбекистану Набі Рахімов був вбитий 11 травня співробітниками ФСБ нібито за спротив під час затримання. Дружину Сохібу Бурханову окупанти відправили до фільтраційного табору для іноземців у Краснодарському краї Росії. Звідти її хочуть депортувати до Узбекистану. Окупанти звинуватили її в порушенні паспортного режиму. Призначили 2000 рублів штрафу та вирішили видворити. Всупереч рішенню Європейського суду з прав людини про недопущення депортації окупаційна влада свої рішення не переглянула, а неповнолітніх дітей, в разі якщо родичі не заберуть до Узбекистану, передадуть до дитячого будинку. Щодо 25 кримських татар, затриманих у Сімферополі за звинуваченням у тероризмі, ФСБ востаннє проводила оперативні слідчі дії в 2016 році. Про це заявила адвокат Марія Ейсмонт після допиту у Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону слідчого ФСБ Сергія Махньова, який вів це розслідування. До затримання, яке відбулося 27 березня 2019 року, жодних оперативних дій не було. За словами слідчого, немає доказів причетності затриманих кримських татар до тероризму та спроби захоплення влади. Їх вина лише в тому, що вони нібито брали участь у зібраннях забороненої в Росії організації Хизбут Тахрир. Если вы считаете, что вы в 2016 году выявили страшных, опасных террористов, что же вы 3 года ничего не делаете? Вы не документируете их якобы террористическую деятельность, да? Вы просто даете им спокойно жить и, я не знаю, осуществлять свои страшные преступления, намереваться, я не знаю, захватить власть или что там еще сделать. Ответ очень простой. Все эти 3 года, как и до этого, все эти люди вели обычный, мирный, спокойный образ жизни и не представляли ни для кого угрозу, пока, наконец, в 2019 году какому-то начальнику большому не захотелось раскрыть очередное страшное террористическое преступление, в кавычках. Вот и все. И фактически он подтвердил, что все эти годы у них не было никаких оснований считать, что наши подзащитные занимаются какой-либо противоправной террористической, насильственной деятельностью. А терроризм – это всегда насилие, я повторяю. Вообще предмет доказывания, когда иногда суд нам говорит, а что же вы спрашиваете там про оружие, про взрывы и так далее. Да потому что терроризм – это насилие. Потому что насильственный захват власти, который вы вменяете нашим подзащитным, непонятно на основании чего, это насильственный захват власти. Он предполагает насилие. Попробуйте захватить власть насильственно, без оружия, без взрывов. Расскажите, как это делается. Владислав Єсипенко залишиться в СІЗО щонайменше на найближчі півроку. Окупаційний райсуд Сімферополя продовжив арешт позаштатному журналістові Радіо Свобода, повідомила уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. Вона закликала міжнародну спільноту негайно відреагувати на судилище та посилити тиск на Росію.
Закликаю міжнародну спільноту відреагувати на судилище та посилити тиск на Російську Федерацію задля захисту прав громадян, які залишилися проживати на території тимчасово окупованого Криму, та звільнити усіх незаконно утримуваних країною-агресором громадян України. Прошу міжнародні організації та правозахисні інституції делегувати на судові засідання у тимчасово окупований Крим своїх представників, аби не допустити порушень прав громадянина України Владислава Єсипенка. Нагадаю, Владислава Єсипенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами. Тиск на свободу слова та приклад для інших, щоб не брали участь в одиночних пікетах. Окупаційний Верховний суд Криму визнав законним призначені штрафи щодо матерів політв'язнів, які виходили на одиночні пікети. 31 жовтня минулого року Зорія Мірусіїнова, Зеліха Абхаїрова та Еміні Абдулганієва напередодні винесення вироку їх синам за звинуваченням в тероризмі Південним окружним військовим судом Росії вийшли на одиночні пікети з плакатами «Мій син не терорист». Жінки стояли на різних вулицях селища Буюконлар. Втім, окупаційні поліціянти склали на жінок протоколи про адміністративне порушення. Окупаційний суд Красногвардійського району присудив жінкам штрафи від 5 до 10 тисяч рублів. В данных пикетах не установлен организатор. То есть, по факту, нельзя привлечь человека к участию в несанкционированном публичном мероприятии, если отсутствует организатор данного мероприятия. Это определенный заказ. Заказ на что? Заказ на ограничение свободы слова. Верховный апелляционный суд, если не ошибаюсь, Российской Федерации вынес решение. Ну, это было не сегодня, но он вынес решение в общем, что все одиночные пикеты, связанные с одним умыслом даже, если или замыслом, или же, допустим, например, одной тематикой, не является массовым мероприятием. То есть, и их нельзя подтягивать под массовое мероприятие. Получается так, что один судья говорит одно, другой судья говорит другое. Все это говорит о том, что это заказ. Заказ сверху. Сказали, штрафуйте их, выносите решения не в их пользу, дабы такие, как они, и им подобные, не выходили с одиночными пикетами и не говорили. Все это говорит о ограничении свободы слова в Крыму, в частности. Друга бойова втрата липня. Біля Чермалика на Донеччині під обстрілами російських протитанкових ракетних комплексів загинув майор з 93-ї бригади «Холодний Яр» Богдан Бродовський. 37-річний офіцер дістав вибухові поранення, несумісні з життям. Ще 3 побратимів холодноярівців поранені. Воїнів терміново доправили до шпиталю. Крім того, ворог бив з артилерії, гранатометів та кулеметів великого калібру. Окупанти дістали відсіч вогнем від українських захисників. Поблизу Золотого 4 ворог двічі вів обстріл з мінометів 120-го та 82-го калібрів, з танкових протитанкових, ручних протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. В районі населеного пункту Піски противник обстрілював наші позиції з автоматичних станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. На ворожі обстріли українські захисники відкривали вогонь у відповідь. А українська розвідка повідомляє про підсилення російських окупаційних підрозділів. Через неконтрольовані ділянки кордону ворог отримує нові партії озброєння та пального. Так, за минулий місяць через неконтрольовані ділянки державного кордону України на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях з території Російської Федерації були завезені понад 3 тисячі тонн пального, нові партії озброєння та боєприпасів російського виробництва. Зокрема, безпілотні літальні апарати, мобільні комплекси зв'язку та радіоконтролю, мінометні та протипіхотні міни. Крім того, на тимчасово окуповану територію прибула група російських офіцерів-інструкторів зі складу з'єднань і частин 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації для організації та проведення занять з підготовки диверсійно-розвідувальних підрозділів російських окупаційних військ.
Зруйновані будинки, понівечені паркани та змиті автівки. Жителі сіл Албат, воно ж Куйбишеве та Голубінка розгрібають наслідки недільної повені. Тоді впродовж дня впала двомісячна норма опадів. Рекордно піднявся рівень річок Кокоска та Бельбек. Сильним потоком води вбило жінку. Її віднесло течією на 2 кілометри. Ще одна жителька в лікарні. Також підтоплено сотню будинків, а цілком знищено щонайменше 5 осель. Колоссальные мы можем увидеть последствия этой стихии. Господар цієї оселі Сільвєра Га саме збирався зводити будинок. Але весь матеріал змило водою, а обійстя затопило. Будівля зруйнована і вже навряд підлягає відновленню. Тепер люди збирають кошти, щоб допомогти чоловікові. А в сусідній хаті потоком води знесло стіну. На допомогу приходять сусіди та знайомі. Пришли помогать сотрудники детского садика. Дочь работает в детском садике. Сотрудники пришли со своими сыновьями, мальчикам большое спасибо. Они все это вот помогали убирать, вот этот ил. Все вывозили. Это мы с подвала все выносили. Вот вода была, видите, на 1,5 метра. Это у меня кухня. А там подвал, и вода в подвал, и подошла в дом, из подвала в дом. Вот здесь, видите, это мы еще не все там вынесли. А это вот у меня кухня. Ну, все пострадало, конечно. На кухне тоже вот и котел, газовый котел, плита. Вот мебель развалилась совершенно. Вот стиральная машина, немножко отмыли ее. Духовка, там микроволновку вынесли, там мебель непригодна. Ванная тоже. Все было, все затоплено. Вот убирали сьогодні, спасибо, убирали. Вже 2 дні люди розгрібають сміття та грязюку самотужки, а допомоги від окупаційної влади так і не дочекались. Спасибо, мусор вывезли, мебель эту битую ломаную вывезли. Хочу сказать, обещали канализацию откачать, потому что она полная. Не откачали, сказали, шланг короткий. Печники пришли, постояли на пороге, я говорю, у меня котел весь был затопленный. Может, вы почистите, я боюсь газ включать. Они постояли, сказали, нам указания не было. И ушли. Вот это вот помощь. Никакой описи мебели не было, ничего не было. Просто вот так на пороге постояли и ушли. Не знаю, чем это закончится. Тоже страшновато, да. Думаем, вот сейчас убираемся, чтобы все на смарку не пошло. Вон сколько мусора, все из дома вытаскиваем, мебель выносим, все смываем. Да, боимся, что опять дождь будет, опять вода поднимется. Втім, місцеві жителі переконані, причиною затоплення стали не лише опади. Внезапно, вследствие того, что открылись шлюзы на водохранилище, или, как утверждает МЧС, что это просто был перелив одного озера в другое и в третье, река Бельбек заполнила само русло и вышла из берегов. Люди згадують, рівень води піднявся різко, буквально впродовж 20 хвилин. Как волна какая-то, она накрыла просто и все. Ну вот видите, высота. Она не могла просто так медленно наполняться, люди бы успели что-то предпринять. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов пообіцяв відшкодувати постраждалим річну вартість оренди житла. Але місцеві жителі, як і раніше, рятуються власними силами. Випити і покурити. Від імені окупованого Криму підписано торговельно-економічну угоду з Нікарагуа. Про це повідомляють пропагандистські медіа, посилаючись на окупаційного міністра фінансів півострова Ірину Ківіко. За її словами, так звана угода передбачає постачання з центральноамериканської держави м'яса, кави, фруктів, а також сигар та рому. Крім того, Ківіко очікує значного притоку туристів з Нікарагуа. В листопаді минулого року посол Нікарагуа в Росії спільно з представниками окупаційної влади відкрила на півострові так зване консульство. Україна висловила протест співпраці з окупантами та запровадила санкції. Нікарагуа – одна з небагатьох держав, які визнали окупацію Криму Росією в 2014 році. Наразі, окрім неї, окупацію півострова також підтримують Афганістан, Венесуела, Куба, Північна Корея та Сирія. Вже більше 50 тисяч кримчан перехворіли ковідом за час пандемії. Такі дані наводить окупаційна влада півострова. Лише минулої доби в окупованому Криму нарахували 452 нові випадки COVID-19, а ще 11 людей померли внаслідок хвороби.
Кількість активних носіїв ковіду на материковій частині України скорочується вже 70 днів поспіль. Минулої доби зафіксовано більше 500 нових пацієнтів. Одужали вдвічі більше, а ще 20 українців не змогли подолати хворобу і пішли з життя, повідомляють у МОЗі. А в Міністерстві цифрової трансформації України заявили, що в мобільному застосунку «Дія» вже доступні українські ковід-сертифікати. З 1 липня вони видаються у тестовому режимі. Документ у двох екземплярах: один внутрішній українською мовою, другий англійською, з вказаним номером закордонного паспорта. Перші сертифікати доступні лише для вакцинованих українців. А упродовж липня Мінцифри планує запустити також цифрове відображення даних про ПЛР-тестування та інформацію для тих, хто вже перехворів.